Державна продовольча зернова корпорація України 4 квітня провела вже другий круглий стіл в рамках проекту «Відкриті дискусії» ДПЗКУ на тему проблеми зернової логістики України. Його метою є вирішення питань, що стоять на перепоні розвитку українського зернового ринку. Врожайність у 2017 році збереже тенденції до зростання, що відповідно призведе до збільшення експортних поставок зернових. Для того, щоб маршрути запрацювали, потрібно попрацювати на точці відправлення на елеваторах і потрібно попрацювати на точці прийомку, це портові термінали. Попрацювати – це інвестиції. На заході були присутні представники Міністерства аграрної політики та продовольства країни та агропромислові компанії. Центри транспортних стратегій «Колсантин», «Гермес Трейдинг», «Атланта Агро» та «Крюківський вагонобудівний завод». Касательно зерновозов, ну, наверное, уже и со слов экспертов, разных средств массовой информации, все прекрасно знают цифры о том, какое количество единиц подвижного состава сегодня у Укрзалезницы по типу зерновоз. Общее количество зерновозов – это 15 тысяч единиц, 15 445, если быть точным. В ході заходу розглядали, які проблеми зернової логістики мають бути вирішені в цьому році. Головними питаннями стояли дефіцит вагонів зерновозів, розвиток річкового перевезення та портової інфраструктури. В своє час підписали міжгосударственний контракт, в якому ми обов'язуємося експортувати 5,2 мільйона тонн. В течение полугода ми проводили складні переговори з нашим китайським партнером. И на сегодняшний момент, в принципе, достигнута договоренность о покупке первой партии, скажем так, первый этап покупки вагонов зерновозов. Зростання експорту зерна потребує розвитку внутрішньої логістичної інфраструктури, до чого Україна поки що не готова. Тому усі представники організації висловили свої пропозиції щодо проблем та шляхів їх вирішення, які надалі будуть розглядатися в Міністерстві аграрної політики та продовольства України.